Проект реалізовується в рамках спільної операційної програми «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013». Наш проект розпочався 20 листопада 2013 року та завершиться 19 серпня 2015 року. Протягом проекту була реалізована низка заходів, спрямованих на підтримку підприємництва, на налагодження зв'язків між бізнесом, владою та громадою, на створення туристичних маршрутів. В рамках проекту ми розробили промоційний ролик та транслювали його з метою залучення більшої кількості туристів в регіон. Крім того, в рамках проекту нещодавно відбулася розробка та відбулося громадське обговорення, а потім голосування в соціальних мережах щодо обрання логотипу «Екобуковина». Голосували протягом тижня в трьох країнах – в Україні, Румунії та Республіці Молдова. Серед трьох представлених логотипів загалом на громадське обговорення було винесено 7 версій логотипів. Серед 7 версій під час громадського обговорення 4 були відкинуті, 3 – доопрацьовані та представлені громадськості для обговорення в соціальних мережах. Серед трьох логотипів було обрано один логотип, який символізує екобуковину. Буковину, символіка трьох букових листочків, які символізують також три країни із надписом «Екобуковина». Створювали експерти, дизайнери за результатами двох робочих груп. Протягом січня-лютого в Україні та Молдові засідали робочі групи з представників трьох країн. Знову ж таки, буду повторюватися, це Україна, Румунія та Республіка Молдова. Фахівці були з різних галузей, це були представники державних органів влади, це були представники туристичного сектору, науку, і навіть звичайні представники громади. Кожен висловлював свої думки, і на основі їхніх думок, зауважень, результатів роботи було сформовано пакет завдань для дизайнера, який вже малював дані логотипи.